Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Вітаю. У Києві локалізували пожежу, яка виникла внаслідок ранкового обстрілу. Про це повідомив Генеральний штаб. Сьогодні вранці в напрямку української столиці росіяни випустили 5 ракет з Каспійського моря. Одну ракету ППО вдалося збити, решта влучила в залізничну інфраструктуру. Про це повідомив голова «Укрзалізниці» Олександр Камишин. 4 ракети поцілили Дарницький вагоноремонтний завод, що на лівому березі столиці. Внаслідок обстрілу поранений залізничник. Його шпиталізували. Завод ремонтував піввагони і зерновози для вивезення експортної продукції. Камишин спростував заяву Міноборони РФ про нібито базування на території Дарницького вагоноремонтного заводу військової техніки для ЗСУ. Я офіційно оголошую про те, що це неправда. Таких танків на заводі немає, як і немає жодної військової техніки. Є лише вагони, які ми ремонтуємо. Ці вагони нам потрібні для експорту. Це і піввагони, це і зерновози. Тобто Росія в котрий раз бреше і б'є по економіці країни, б'є по населенню. Тричі за день обстріляли Миколаїв. 3 людей загинули, повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Загалом за минулу добу 29 жителів Миколаївщини поранені. Таку інформацію надають в облраді. Сьогодні вранці ракета, ймовірно, типу «Калібр», пролетіла критично низько над південноукраїнською АЕС. Про це повідомили в «Енергоатомі» і заявили, це акт ядерного тероризму. Додали також, що, вірогідно, це була ракета, випущена в бік Києва. Напружено вночі та вранці було і на Дніпропетровщині. Голова ОВА повідомляє, в області постійно лунали повітряні тривоги. Під ворожі обстріли потрапив Криворізький район. Там зруйновано з десяток будинків. Загиблих, на щастя, немає. Краматорськ, Слов'янськ та Дружківка зазнали ракетних обстрілів минулої ночі на Донеччині. Щонайменше одна людина загинула, ще одну поранено внаслідок нічного ракетного удару по Дружківці. Про це повідомив керівник ОВА Донеччини Павло Кириленко. Авіаракетний удар росіяни завдали і по Краматорську. Інформації про жертв наразі немає. 2 місцеві підприємства зазнали серйозних ушкоджень. Ворог також вдарив по Слов'янську. У нас ракеты ударили по нежилой застройке, поэтому жертв, разрушений, к счастью, нет. За минулу добу на Донеччині обстріли забрали життя 6 мирних жителів, ще 9 поранені. У Лисичанську через артобстріл вщент вигорів гуманітарний штаб. Відомо, що у сховищі будівлі мешкали понад 40 мирних жителів. Інформація про загиблих та постраждалих уточнюється. У Сєвєродонецьку обстріляли завод «Азот». Загалом за вчора російські війська атакували 32 населені пункти Луганщини та Донеччини. Пошкоджено 75 будинків, відділення «Укрпошти» та дитячий табір. Для ударів окупанти задіяли, зокрема, гелікоптери, винищувачі та ракетний комплекс «Точка-У». На Донеччині росіяни зруйнували або пошкодили щонайменше 43 релігійні споруди. І абсолютна більшість з них належить ОПЦ так званого Московського патріархату. До слова, вчора російські військові знищили, зокрема, Всіхсвятський скит Святогірської лаври. Цьому поселенню ченців було понад 100 років. Вперше скит зазнав руйнувань за часів комуністичного режиму. Зараз – уже вдруге. Окрім священнослужителів, за інформацією Донецької єпархії, там перебувало близько 300 біженців, 5-та частина з них – діти. Аби вивезти вагітну дружину з окупованого села на Харківщині, він був змушений ліквідувати 3 окупантів на блокпості. Чоловік, який воював на Сході, розповів вікнам, що в їхньому селі з'явився колаборант, який здавав всю інформацію про військових. Як ветерану атовцю вдалося вирватися з рук окупантів і яка доля його побратимів? Дивіться далі. Вони розстрілювали всіх. Цей чоловік не показує свого обличчя і ми навмисно не називаємо його ім'я. Він колишній атовець і нині згадує, як вивозив вагітну дружину з окупованого села на Харківщині. Почався бой на границі, я позвонив куму, говорю, треба виїжджати, тому що буде именно захват. І якщо ми не виберемося, ми в кольце окажемося, вони нас окружать.
Вони поспіхом зібрали найнеобхідніші речі, жінок посадили в машину, а чоловіки на мотоциклі поїхали попереду – розвідати, де саме стоять окупанти. На виїзді з села вони зустріли росіян, які саме встановлювали там блокпост. Аби вивезти родини, довелося згадати бойовий досвід. Вони нас зупиняють, кажуть, можна ваші документи, ви куди взагалі уїжджаєте, не вздумайте нікуди уїжджати. Ну і кум, не думая, вытащил нож, одного резанул. Я второго резанул, а третього ми вже застрелили. Після цього чоловіки пересіли в машину і щодуху рушили вперед. З родинами проїхали майже 1000 кілометрів і дісталися до Одеси. Тут біженців зустріли волонтери та надали тимчасовий прихисток. Люди тут добрі, привітливі, на допомогу йдуть. От нам і коляску віддали, памперси. Їди. Ну, правда, от єдине, роботи нету в Одесі зараз. Його дружина народжувала вже в Одесі. Незважаючи на всі жахи, що довелося пережити, у пари народився здоровий хлопчик. Назвали малюка Іваном. Я, звісно, дуже спугалась, але, слава Богу, все обійшлось. І малыш наш не підкачав. Живий, здоровий. Там, на окупованій території, у родині залишилися рідні та друзі. Нині село відрізане від цивілізації. Немає зв'язку, їжі та ліків. Волонтери з гуманітарною допомогою туди не їздять. А окупанти, за словами місцевих, катують людей. Є предатель один, який здав всіх атошників. І зараз невідомо, де вони живі взагалі чи ні. Що робити далі, родина і гадки не має. Все, що мали, лишили на окупованій території. Поки що з малюком будуть в Одесі. Сподіваються, що Збройні Сили невдовзі відкинуть ворога подалі від їхньої домівки. Анастасія Кожушко, Євген Рипенько, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Херсонські колаборанти почали прибирати до рук приватний бізнес місцевих підприємців. Зокрема, вже накинули оком на регіональні заправні станції. Хочуть завозити туди пальне з анексованого Криму. Про це йдеться у перехопленій телефонній розмові між псевдомером Генічеська Геннадієм Сиваком і представником окупаційної влади Криму. Єш, якщо можна буде працювати через заправки брошені, сьогодні вже ніхто туди бензин не возить, ні. Ну, по законам спецоперації можна попользуватися ними. Ми завозимо, сливаємо, вот, і продаємо. Ну, треба ж персонал. Ти ж розумієш, в чому проблема? Лавандос, як? Тобто, мені потрібно організувати інкасацію, аудит, щоб вони нічого не перерули. І десь склад денег, куди би я вам привозити, і мені би було безпечно. Іспанія передає Україні зенітно-ракетні комплекси та бойові танки «Леопард». Про це пише іспанське видання «Ель Паїс», яке посилається на джерело в уряді. У статті зазначають, якщо раніше Мадрид відправляв Україні боєприпаси, засоби індивідуального захисту та легке озброєння, то зараз готується постачати важку зброю. Так, за даними видання, Міноборони Іспанії вже завершує постачання до Києва зенітно-ракетних комплексів малої дальності і готовий поставити бойові танки «Леопард А4», які вже 10 років в резерві на базі іспанської армії у Сарагосі. Російський президент сипле погрозами. Володимир Путін заявив, Росія вдарить туди, куди ще не била, якщо США почнуть постачати Україні ракети більшої дальності. Про це він сказав в інтерв'ю пропагандистському каналу «Росія-1». Господар Кремля хоч і погрожує, але водночас переконує росіян, постачання західними державами реактивних систем залпового вогню не змінює розстановку сил. Мовляв, Україна і так має радянську зброю аналогічної дальності. Нагадаю, що до нового пакета військової допомоги від США увійшли ракетні системи «Хаймарс», які можуть вражати цілі на відстані до 70 кілометрів. 100 тисяч доларів за вишиванку президента України. Зелену сорочку з льону Володимира Зеленського продали на аукціоні у США. Лот купила американська юридична фірма. Кошти підуть на допомогу Україні, на оборону, розмінування звільнених територій та медицину. У сорочці в кольорах українського військового пікселя Зеленський записував привітання з Днем вишиванки. Також у ній він провів зустріч з українськими студентами. Сорочку створив український бренд. На початку травня вона коштувала 2
2 тисячі 300 гривень. Однак купити таку зараз неможливо. Усі розпродані.